За сценарієм навчань на правобережному пляжі одному із відпочивальників знадобилась допомога. Рятувальники оперативно дістають його з води та доставляють на берег. Вже тут, на спеціальному манекені, волонтери Червоного Хреста показують, як надавати домедичну допомогу. Рукою ми дивимося на так називаємо екскурсію грудної клітки. Тобто підняття, опускання. Услышали два і більше цикла? Окей. Поворачиваем пострадавшего на бок в восстановительное положение. Если нет, приступаем к сердечно-легочной реанимации. Непрямий масаж серця важко виконувати правильно, аби не нашкодити людині, зазначають фахівці. Ставим на грудину. Не вот так, не кулаком, не как-то по-другому. На грудину. Поставили. Сверху, для более уверенности. Мы спасли человека, у нас мокрые руки, чтобы не соскочили. Берем замок. Становимся, наши плечи находятся над пострадавшим. Руки перпендикулярно земле пострадавшего. Становимся над ним уверенно, жестко. Ровная спинка. И массой всего корпуса, не с помощью рук, а массой корпуса. Делаем 30 одинаковых нажатий. Волонтери пояснюють, після натискань 10 секунд варто слухати дихання і знову робити 30 натискань. Ці дії повторюють, поки не приїде швидка або людина не прийде до тями. Спробувала провести реанімацію і журналістка Антоніна. Спробувала сама робити реанімацію на манекені і зрозуміла, що це не те ж саме, що просто дивитися десь по телевізору чи в інтернеті, бо взяти і там треба руки поставити. Там нажати, це все треба робити якимось чином. І дуже, дуже добре, що був поряд інструктор, який це показував і на собі, там, де серце знайти. Ну, тобто це був такий дуже цікавий досвід. Розповідали на майстер-класі і про те, як поводити себе в разі ДТП. Інструктори кажуть, першочергово потрібно оцінити ситуацію та зателефонувати у швидку. Наголошують і на тому, що якщо навичок надання домедичної допомоги немає, краще цього не робити. Перше, не рухати постраждалого. В жодному випадку. Справа в тім, що одним з наслідків ДТП можуть бути травми шиї та спини. В такому випадку пересування постраждалого може призвести до смерті або інвалідності. Друге – оберігати його від інших, хто хоче надати йому допомогу. Просто говоріть з постраждалим, нехай він заспокоїться і прислухається до своїх відчуттів. Чи відчуває він руки, ноги, чи може він ними акуратно рухати. А ще фахівці екстрених служб нагадали, як допомогти постраждалому, що надихався чадного газу. За словами рятувальників, найголовніше – вивести людину із задимленого приміщення. Чадний газ, він поступово заповнює не тільки легені, а й головний мозок, всасується в кров людини. І таким чином мозок людини просто відключається, людина втрачає свідомість. І це дуже небезпечний фактор ризику, який є на пожежі. Тому ми звертаємо увагу громадян на необхідність дотримання правил пожежної безпеки, особливо в житловому секторі. Дотримуватись правил пожежної безпеки, бути обережним на воді та за кермом необхідно постійно, аби знизити ризики надзвичайних ситуацій. Проте правила домедичної допомоги необхідно знати кожному, наголошують рятувальники. Адже саме ці навички зможуть врятувати комусь життя. Яна Потоцька, Артем Тімченко, телеканал Z.